Українців зобов'язали повернути державі 6 тисяч 500 гривень. Міністерство фінансів провело перевірку отримувачів одноразової допомоги і встановив, що понад 25 тисяч українців отримали її. Незаконно, оскільки є застрахованими працівниками бюджетних установ. А це суперечить умовам отримання виплат від є підтримки. Тож від людей вимагатимуть повернути кошти. Якщо ті відмовляться, уряд звернеться до суду. В такому разі доведеться заплатити чималу суму, зокрема судовий збір та інші. Витрати банківські рахунки, куди потрібно перевести кошти, вказані на офіційному листі від Міністерства економіки. Там зазначають, що кошти спрямують на підтримку Збройних сил України.